Мандри. Палац Бєльських. Пам'ятка архітектури початку ХХ століття у Львові на вулиці Коперника, 42. Первинно побудований у 1860-х роках, коли вулиця ще називалась Широкою. У 1871 році вулицю перейменовано на честь астронома Миколая Коперника. Сучасного вигляду палац набув в часі перебудови і реконструкції у 1921-23 роках архітектором і професором Багенським для графів Бєльських. Палац відгороджений від вулиці металевими ґратами та воротами. В часі подвійної хвилі радянської окупації 39-го і 44-го років графській родині залишили половину будинку. В другій половині розташувалася спілка письменників УРСР. Тут же були редакції органу спілки щомісячника «Література і мистецтво» та польського щомісячника «Нове віднокренгі». У 50-х роках – гуртожиток кредитно-фінансового технікуму. Від повоєнних часів тут був обласний міжсоюзний будинок самодіяльної творчості та будинок учителя. Від 1958 року у цьому приміщенні влаштовує вистави Польський народний театр, а у 1985 році облаштували педагогічний музей. У палаці Бєльських, будинку вчителя, бували Олексій Толстой, Олекса Десняк, Петро Панч та Ванда Василевська.